Ми хочемо так само, щоб правоохоронці, які проявили бездіяльність у випадках, коли вони повинні були стати на захист громадян України, так само понесли за це відповідальність. Ми хочемо, щоб події 19 лютого були розслідувані. Ми хочемо так само, щоб події по 2 травня та по 4 травня, коли міліція просто здала міське управління МВС в Одесі, так само були розслідувані, щоб всі винні понесли нарешті покарання. Тому що, на жаль, ми не бачимо з боку міліції жодних дій, не те, що по захисту населення в нашому місті, а й так само ми не бачимо жодних дій для того, щоб вони розслідували всі ті інциденти, які відбувались. І, на жаль, наша міліція не хоче шукати винних серед своїх лав, а постійно шукає винних тільки серед українського народу. В такому відомстві, як Міністерство внутрішніх справ, на сьогоднішній день дикенці в Одесі, а й по всій Україні не може залишати нас байдужими. Як вам всім відомо, в ніч 4 на 5 березня бійці правого сектора міста Одеси закрили підпільний гральний заклад казино «Алабама», яке знаходиться на Катерининській, знаходилось на Катерининській Кудбербасівської. Наші бійці дочекалися співробітників міліції для того, щоб все було оформлено в рамках чинного законодавства. І коли приїхали співробітники міліції, вони чомусь відмовлялись підійматись на 2 та 3 поверх задля документування того, що відбулося. Приблизно через 15-20 хвилин після того, як на місце подій прибули співробітники міліції, під колишнім гральним закладом зібралось від 50 до 70 так званих тітушок, які згодом через декілька хвилин вчинили напад на бійців правого сектору. Після того інциденту в нас було 3 поранених, один з яких в доволі поганому стані. Зараз з ним вже все добре, його життю нічого не загрожує. Облуправління МВД дуже бажано, щоб пан генерал Катеринчук, який 2 травня, після 2 травня зайшов сюди на посаду, і 4 травня він нам всім кричав «Слава Україні!» Бо хто переможе, на тій стороні ми і нібито будемо. Але тим не менше, завжди будемо постійно вагатися, постійно будемо зберігати нейтралітет. Отак от вони доводять до вбивства, до смертей, своєю байдужістю, своєю безвідповідальністю та злочинністю. Так чи інакше, я переконаний, що рано чи пізно, коли ми очистимо Міністерство внутрішніх справ від цих виробів, на їхнє місце прийдуть ті герої, які себе проявили на Східному фронті в лавах добровольчих батальйонів. Тому що нині більшість зареєстрованих добровольчих батальйонів справді знаходяться під крилом Нацгвардії та МВС. І там люди себе проявили. І вони були героями, і вони будуть керівниками, вони будуть визначати подальший курс. А цих почистимо, цих виженемо нафіг звідси, засудимо, і вони будуть відбувати по заслужені покарання. Гайба! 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 Зразу хочу вам відповісти про те, що це не компетенція головного управління, а розслідування головне слідче управління МВС України. Щодо стосується співробітників МВС, які підозрюються у неналежному виконанні своїх обов'язків, то теж це розслідування веде Генеральна прокуратура України. Тому, на жаль, повідомити будь-які подробиці по цим слідствам я вам не можу в межах компетенції. Далі, що стосується 19 лютого, ми вже озвучували інформацію в кризовому медіоцентрі цього питання вже кілька разів. Можу повторити, що встановлені слідством 5 осіб, які організовували підвіз сюди в Одесу людей для участі в цих масових безпорядках. Це жителі Ізбаїла і Болграда. Зараз вони знаходяться в розшуку. Що стосується по Ібиці, по тим подіям, наскільки мені, я пам'ятаю, відомо, з органів внутрішніх справ звільнено 7 осіб. По 19-му хтось затриманий чи всі в розшуці? По 19-му лише по одній кримінальній справі, це по статті 171, встановлена затримана була особа, її видано звинувачення, і матеріали наразі з обвинувальним актом вже знаходяться в суді.
Те, що ви вважаєте, що по діям в казино міліція без діла, по цим матеріалам наразі вам відповісти не можу, тому що результатів ще немає по цим перевірці. АЙ БА! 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 А